Що це за два квадротика? Це дві частини охоронної системи Аякс. А що це за не здорове? Це не повні дві частини. Здорове атомбіль. Це клавіатура, а це сирена Аякс. Ну і як воно працює? Ну? Як воно працює? Ну, без відношення до остальної системи. Вона десь в другій кімнаті. Наприклад, беремо під охорону. Неправильний пароль. Ой, блін. Система йде під охорону. Це для глухих. Да. А тепер що треба, щоб воно... 40 секунд пройде так. Це колись припиниться чи ні? Да, а що? Підожди, ми тут знімаємо, дивимося, як працює. Нормально працює. Буде чути клієнтам. Та я думаю, всі сусіди почують. Так це на все громкость? Ну, це максимум громкості. А на сирену не вся громкость. Ну викручай. Всі поняли, що вона громка. Ну, зараз вона поставиться під охорону. А ти переверни мені. Все, вже поставилось під охорону. Тепер бачу, підморгує тільки. Ну, якщо це не видно буде на камеру, що воно підморгує в режимі охорони. Це вішається. Що тут? Це теж вішається. Це на вулицю, правильно? Це вулично, так. Да. А ще яка в тебе є? Зараз ніякої вже нема. Ніякої? Та ти ж казав, є хатня ще. Є хатня, вона в машині. Все. От така. Знімаємо з охорони. Угу. Ой, все? Да. Така штучка. Це Аякс. Аякс, бебі. Яааа.